все вот эти ЖКС, они сделали вот такую распечатку об оплате и просто наклеили на каждый дом, на каждые ворота. И вот здесь вот почитайте, столько пунктов, 14. Из этих 14 пунктов за это получилось 3 рубля с квадратного метра. До Центру захисту українців звернувся мешканець першого водопровідного провулку. Анатолій Леонідович каже, всі роботи в його будинку роблять самі мешканці. З 14 пунктів, які зазначені ОСДПТ, виконується лише один. Прибиральна-прибуткова територія, яка складає 90 копійок з 1 квадратного метра. А остальні пункти, які вказані, не виконані. Анатолій Леонідович показує нам свій будинок. Ці двері, каже він, мешканці ставили самі. Тут була двір дерев'яна, яка не закривалася, така двохстворчата. Просили зробити і зробити, щоб ми могли закривати парадну. Ніхто нічого не робив. Ми достали ось цю двір, самі поставили, викинули то старе. Далі нас зустрічає забута комунальниками парадна. Ну, це не зробили ремонт, ніколи його не робили, і все. Все, на що спромігся ЖКС, каже одесит, це невеличкий ремонт сходової клітини на 3-му поверсі, який робили за рахунок міського бюджету. Враховуючи це все, він вимагає перерахування з боку комунальників. Я пишу їй письмо. От моє заявлення, яке я подавав в ЖКС. Прошу зробити мені перерахунок в соответствии з указом міністра. От це от. Значить, за 17-й год. Вони мені пишуть відповідь. Вони не відказують, вони нічого не говорять. Але вони написали, що тут перерасчет буде йти якобы в кінці календарного року. Свою заяву Анатолій Леонідович написав на початку 18-го року. Тоді ж і отримав відповідь. У ній зазначено, перерахунок проведуть після закінчення розрахункового періоду. Що саме це означає, одесит не зрозумів. Бо на дворі вже 18-й, а він незадоволений роботою ще минулого року. За роз'ясненнями їдемо до ЖКС у Фонтанський. Так, він буде видаватися в кінці року. Ну, не видаватися, а ділитися. Если перерасчет будет проводиться, он будет проводиться не конкретно на его квартиру, а он будет проводиться на весь дом. Потому что договор заключен не с квартирой номер 10, а с домом номер 6. Поэтому в конце года будет по этому заявлению собраны акты выполненных работ за весь годовой период. Проверено количество начисления за этот год. И если количество выполненных работ в этом году будет не соответствовать количеству начисления, то на разницу будет делаться перерасчет. Да? Это согласно законодательству, так вот как бы и происходит. Тож наразі, як то кажуть в Одесі, сполох промайнув. Повернути гроші за минулий рік тепер допоможе лише суд. Щодо поточного, потрібно не зволікати і вчасно фіксувати актами-претензіями всі відхилення від зазначеного у переліку об'єму робіт. І ця порада стосується кожного одесита, що має справу із комунальниками. Бо своїх курчат останні рахують саме наприкінці осені. І тоді всі ці паперові фіксації стануть у нагоді. До Центру захисту українців звернулися мешканці будинку, що на Княжій 21. Вони скаржаться, ремонту парадної не бачили 50 років. Винахідливим людям довелось викручуватися за допомогою металевих ланцюгів. Де їх не вистачило, в хід пішла мотузка. Ми взяли повністю, от бачите, шнур ось цей, от більш крепкий такий, і зв'язати спеціально для того, щоб це не сильно не колебалось туди-сюди, щоб можна було как-то опиратися в ці перила, і щоб ребенок случайно туди не попав, поки мама виносить оттуда коляску. Звернення до місцевої ділянки ЖКСу не допомогли. Одесити кажуть, письмові заяви взагалі відмовляються приймати. А вище керівництво обіцяє допомогти тільки після того, як скаржники самотужки виб'ють для них борги сусідів.
Давно уже мы обращались неоднократно, вот у меня письма есть, тут письма в ЖЭКе не принимают. А я написала в этот, Приморскую администрацию, я написала в ЖКХ, вот, и они ответили, что есть кое-какая задолженность по дому. Чтобы я ее сама выбила, только после этого они будут делать нам ремонт. Мова йде про 64 тисячі гривень заборгованості. Але люди кажуть, якщо півстоліття не було ремонту і доводиться жити із мотузками замість перил, то за що платити? Наприклад, Надія Сергіївна принципово платить по 100 гривень на місяць. Каже, навіть суд став на її бік. Вони подали на мене в суд. Теж суд присудив, три года назад, по-моему, был, что я им ничего не должна, я оплачиваю те услуги, которые не оказываю. То есть уборка дворника. Ну, трубы соединили, меняли сами, ну, где-то сантехника вызовем, сами платим. Вот. Ну, какие-то еще, 100 гривен на сегодняшний день я плачу. За что я, посмотрите, должна платить, полы проваливаются, никто ничего не делает. Хотите денег, сделайте хоть что-то. Незважаючи на борги, у відповіді ЖКС у Портофранківській зазначено, ремонт перил планується на червень. Дізнатися, чи це так, їдемо у 8-му дільницю. Начальника немає, відповідь тримає старший майстер. Перила, да, є освещение. Уже получили на освещение вам, ну, світильники. То есть уже... Подождите, Княжеская 21. 21, да. Там был ряд обращений граждан. Были по перилам в этой парадной с улицы, да. Согласен. Ремонт сейчас... парадный. Согласен, был ремонт парадный. Но на данный момент мы будем делать освещение дворовое и перила. Это первоочередное. Я думаю, в течение 2 недель мы сделаем. Тобто строк до кінця місяця. Центр захисту українців почекає та перевірить. Проте ми в котрий раз рекомендуємо людям не акумулювати борги, щоб не давати комунальникам приводів відмахуватися від роботи. Якщо ви не задоволені наданням послуг, спочатку це треба письмово засвідчити у вигляді акту претензії. За консультаціями з цього приводу звертайтесь до своїх дільниць або дзвоніть на нашу гарячу лінію.